До анархістських угрупувань хлібовольців, що діяли на півдні України, 16-річний Нестор Махно приєднався у 1904 році. Разом із ними здійснював розбійні напади на багаті маєтки, за що врешті й був заарештований. Пізніше його ще й звинуватили у вбивстві поліцейського пристава і засудили до смертної кари. Від страти його врятувало те, що злочин він вчинив, будучи неповнолітнім, тому смертний вирок замінили на 20 років ув'язнення у Бутирській в'язниці. Там він зійшовся теж з ідейними анархістами, зокрема з Аршиновим, який пізніше написав історію Махновського движення. І Аршинов, по суті, був його таким ідейним вчителем анархізму. Але сказати, що Махно аж дуже глибоко знав анархістську теорію, що він там її не розумів на рівні Бакуніна чи Кропоткіна, це було б занадто, напевно. Таким людиною, яка керувалася більше правдою життя. І ця правда життя говорила те, що влада несправедлива до людей, що з владою треба боротися. І от з такими ідеями він вийшов з Бутирки. Звільнили Махно достроково під час революції 1917 року. Махно повертається до Гуляйполя. На той момент влада там належала Центральній Раді, але тільки номінально. Харизматичний Махно швидко домагається популярності серед людей, бо його ідеї та прагнення були актуальними для українців. Землю та засоби виробництва селянам – владу громаді. У той же час Махно заперечував будь-які прояви державної влади. Кінцева мета Махна була побудувати суспільство тут на півдні України, суспільство, яке могло б обходитися без держави, тобто суспільство свободи. Я, батько Махно, об'являю Гуляйполе столицею анархічної вольної республіки. Безумовно, що тоді це була утопічна мета, тому що якраз був час, це була бюрократична революція. В усьому світі, скажімо, в Штатах федеральна бюрократія перемагала бюрократію штатів, там, національна революція в Німеччині, соціальна революція в Росії. Це все зміни бюрократичних формацій. Нестор Махно вступає у збройну боротьбу. Спочатку із німецькими окупантами та військами УНР, пізніше із директорією Петлюри. Паралельно зі своїми класовими ворогами – Білою гвардією. Проявляє себе як талановитий полководець, ще більше як людина із феноменальним перечуттям, що не раз рятувала махновців від неминучої загибелі. Ситуативно Махно співпрацював із Червоною армією та іншими силами, але союзи ці були нетривалими. І взагалі, хто ви тут такі? Хто ми такі? Ми повстанчеська армія, защитники угнітеного селянства. Повстанчеська? Сказали просто махновці. У 1919-му Махнові вдається на деякий час встановити свою владу у Гуляйполі. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, нашим атаманам не приходиться тужить. Пізніше, після декількох поразок і тривалих відступів, махновські війська чисельністю понад 35 тисяч бійців знову повертаються на південний схід України, вибивши звідти денікінців. Деякі історики стверджують, що за це Махно був удостоєний найвищої військової нагороди Червоної армії, але потім його викреслили із списку нагороджених. Махно дійсно був нагороджений орденом Червоного прапору під номером 3. Тобто такий статус, в принципі, давав йому можливість заходити будь-до кого, там, навіть до Леніна, відкриваючи двері нагору. Настане время, і я вручу вам членський білет нашої партії! Ця легенда ходить, але вона не дістала ніде документального підтвердження, жодних документів про те, що цей орден був присвоєний Махну, немає. Значить, є спогади дружини Махна про те, що Климент Ворошилов приїжджав до Махна і хотів заручитися його підтримкою. Так він соромливо із кишені витягував цей орден і пропонував йому його взяти, так би якби вручав. Але Махно відмовився, він сказав, що він воює не за ордени, а він воює за ідеї. У жовтні 20-го року махновські війська і Червона армія укладають останній, третій договір щодо спільної боротьби проти військ Врангеля у Криму. Я хочу построїти перше в мірі государство анархістів. Ми теж ставимо на вас велику ставку. Только не знаете, удастся ли сорвать банк. То есть? Как так? Вы хотите получить армию, а денег даете на батальон.
Після вдалої кримської кампанії червоні завдають неочікуваного удару по махновцям. Знесилене Махно переходить до партизанської війни проти всіх воюючих сторін. Після виснажливої боротьби він втратив залишки армії і в серпні 21-го із декількома десятками найвідданіших соратників переходить румунський кордон. Далі нетривале ув'язнення, спроба самогубства, переїзд до Польщі, а згодом до Франції. 25 липня 1934 року від загострення туберкульозу Нестор Махно помер. Його прах знаходиться на паризькому цвинтарі Пер-Лашез.